Розпочинаємо засідання уряду. Сьогодні у нас насичений порядок денний. Хотів би закцентувати увагу на ряді рішень, які ми сьогодні приймемо, і пріоритети наші залишаються незмінними абсолютно. Наша програма дій уряду передбачає в першу чергу забезпечення сталого економічного зростання для того, щоб максимально ми змогли використовувати можливості української національної економіки, і результати цієї діяльності маємо інвестувати в якість життя людей. Тому сьогодні питання і розвитку економіки, і розвитку або вирішення проблем національного здоров'я в країні залишаються пріоритетами, і по ним будуть прийняті рішення. Хотів би підкреслити, що сьогодні ми приймемо рішення про запровадження конкурсу на 4G, на нову систему зв'язку, яка є надзвичайно важливою інфраструктурою для нашого економічного зростання. Ми розраховуємо на те, що продаж публічний, конкурентний продаж дасть можливість залучити кошти в бюджет, але саме головне, буде створена додаткова сучасна інфраструктура, яка буде розвивати в тому числі і національну економіку. Тут окремо хочу подякувати Степану Івановичу Кубіву, першому віце-прем'єр-міністру, міністру економіки. Дякую, що ви достатньо ретельно попрацювали над прозорістю цих процедур, над якістю необхідних рішень і також над рішеннями, які ми сьогодні теж будемо розглядати щодо підтримки літакобудування. А ми приймемо сьогодні рішення, яке дозволить все те, що нам потрібно для літакобудування в країні, ввозити без оподаткування на територію країни, всі компоненти, без сплати ПДВ, інших платежів, що дасть можливість якісно розвивати літакобудування в нашій країні. Ряд законів, які були необхідні, парламент прийняв. Сьогодні ми в розвиток цих законів приймаємо необхідні рішення. Окремо хочу підкреслити важливість сьогоднішньої інформації Міністерства охорони здоров'я. Як ви знаєте, у нас є надзвичайно велика проблема з точки зору високого рівня смертності українських громадян від серцево-судинних захворювань. Ми обіцяли і виконуємо свою обіцянку щодо розбудови цілої мережі кардіоцентрів по всій країні, в тому числі як додаток, в тому числі і розвиток нових можливостей щодо доступних ліків, безкоштовних ліків в нашій країні. Тому сьогодні інформація Міністерства охорони здоров'я щодо розбудови таких центрів є дуже важливою, оскільки в 2017 році таких 13 центрів мають бути збудовані і в 11 областях. І це буде означати, що ми програму виконуємо, в тому числі ми вже закупили більше 10 тисяч стентів для судин серця, для українських громадян. Зекономили майже 50% коштів на закупівлях. Це дасть можливість нам закупити приблизно ще таку ж кількість, яка є рекордною для нашої країни за всі часи нашої незалежності. Тому що, як завжди, махінатори на цих всіх закупівлях робили достатньо, я вважаю, що це злочини по відношенню до українських громадян, коли втридорога закуповували те, що коштувало набагато дешевше. Хочу також підкреслити ще одне важливе питання. Ми вчора зустрічалися з міністром освіти Лілією Михайлівною і говорили про підготовку України до нового навчального року. І дякую Лілії Михайлівні, вона взяла участь у форумі місцевих органів влади західних областей, які мають високогірську і гірську місцевість. І я наголошував на цьому неодноразово, що в гірській і високогірській місцевості ми маємо зовсім по-іншому, а я би сказав, міцніше підтримувати інфраструктуру. Тобто питання доступу до якісної освіти, охорони здоров'я – питання номер один. Але там, де ми розуміємо, що в високогірських районах, там зовсім інша доступність, там зовсім інша інфраструктура, там зовсім інший навіть зв'язок мобільний по-іншому працює. Нам потрібно більше грошей туди інвестувати. І тому за результатами цієї поїздки Лілії Михайлівни і участі в форумі, вона вчора абсолютно правильно закцентувала увагу на тому, що ми маємо перерозподілити ресурси і підтримати гірські райони для фінансування і освіти, і охорони здоров'я. Тому я сьогодні даю доручення міністру регіонального розвитку, віце-прем'єр-міністру Геннадію Григорьовичу спільно з Мінфіном, Мінохорони здоров'я, Міносвіти
визначити, які є гірські і високогірські територіальні громади, в яких є проблеми, дати цю інформацію всім міністерствам необхідним і узагальнити рішення, внести їх на засідання уряду, якщо потрібно, для того, щоб ми могли зробити такий відповідний перерозподіл. Тому, будь ласка, я прошу здійснити цю безпосередню координацію. І ще одна позиція, яка є на порядку денному, це кадрове питання. Кадрове питання керівника Української залізниці. Значить, сьогодні ми розглянемо заяву Войчика Бальчуна про звільнення. Він прийняв це рішення абсолютно самостійно. Це його рішення, я його рішення поважаю. Можу зазначити, що за цей рік, хто би що сьогодні не казав, але в залізниці відбулись в тому числі і позитивні зміни. Я хочу подякувати йому за роботу. Сказати про те, що я розумію, що він працював в достатньо важких умовах. Це надзвичайно складне підприємство. Але дуже важливо змінювати це підприємство не тільки керівника, а змінювати систему управління цим підприємством. Незалежний менеджмент, незалежна наглядова рада. І, як ви знаєте, буквально декілька тижнів назад я проводив узгоджуючу нараду щодо запуску нового проєкту корпоратизації підприємств державних. І хочу подякувати Степану Івановичу Кубіву і команді Міністерства економіки. Вони зараз забезпечують цьому питанню лідерство. І ми найближчим часом вийдемо з узагальненими рішеннями щодо створення належних наглядових рад, в тому числі і в УЗ. Сьогодні ми розглянемо призначення тимчасово виконуючим обов'язки нового керівника «Укрзалізниці». Але я хочу наголосити – тимчасово виконуючі обов'язки. Ми одразу маємо оголосити новий конкурс на пошук найкращого кандидата на управління цим важливим підприємством. Пропозиція, яку ми обговорили, полягає в тому, щоб тимчасово виконуючим обов'язки керівника призначити першого заступника міністра інфраструктури Євгена Кравцова, який є сьогодні керівником, головою наглядової ради «Укрзалізниці», а до призначення Войтиха Бальчуна теж виконував обов'язки тимчасово, тобто має відповідні компетентні знання для того, щоб тимчасово виконувати обов'язки керівника Української залізниці. Маю надію на те, що пан Бальчун залишиться радником керівника правління і буде виконувати функції міжнародної координації, тому що започатковано ним ряд проєктів, в тому числі і логістичних міжнародних, які потрібно продовжувати і завершувати. Причиною подання цієї заяви є особисті обставини пана Бальчуна.